Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Учні, які з 1 вересня навчатимуться за старою шкільною програмою, 100% забезпечені підручниками. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, для учнів 2, 5, 6 та 11 класів доставку необхідних підручників завершать до початку нового навчального року. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся в бібліотеці Тернопільської школи номер 4. Сьогодні тут отримали підручники з інформатики, математики. Я досліджую світ, мистецтво та української мови. Виконувач обов'язків бібліотекаря Світлана Комарова розпаковує отримані шкільні підручники. У кожному комплекті по 120 примірників. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Оксана Кулянда каже. Було замовлення і на підручники для 6 класу. Сьогодні ми маємо лише підручники з інформатики. Більше жодного предмета на 6 клас ще на сьогодні немає. І так само на 11 клас жодного підручника, жодного примірника ми сьогодні ще не маємо. Судячи з минулого навчального року, наприклад, на 5 клас підручники з історії прийшли тільки десь у січні. Підручник інформатики для 5 класу ми отримали тільки цього, от буквально кілька днів тому. Методист Тернопільського комунального методичного центру Ольга Кульчицька розповіла. Учні 2 класу цього року забезпечуються новими підручниками, оскільки діють стандарти нової української школи. Підручники вже є на державному підприємстві об'єднання по торгівлі і постачанню, і найближчі дні вони будуть завезені у всі школи міста Тернополя. Підручники для учнів 5-9 класів у школах є у повному обсязі, вони забезпечені на 100%, за винятком 8 класу, які отримували підручники у 16 році, і тоді був дуже малий контингент учнів, нараховував 2150 учнів, а зараз цей контингент становить 2440 учнів. Учні 10-11 класів теж будуть забезпечені 100% новими підручниками. Ситуацію із забезпеченням шкіл області підручниками прокоментувала начальник управління освіти обласної державної адміністрації Ольга Хома. Учні, які йдуть за старою програмою, отримують 100% підручники. Учні 2, 5, 6 та 11 класів, які йдуть за новими підручниками, також з 1 вересня матимуть їх, але разом з тим здійснюється на сьогоднішній час довіз. Якщо ми говоримо про 2 клас, то забезпечені 75%, а кількість 82 875 примірників. 5 клас 100% і забезпечені 6010 підручників. 6 клас 23%. Хочу зазначити, що це найнижчий показник на сьогоднішній час довозу підручників. Це становить 7844 книжки. І 11 клас 34%, 61 140 примірників. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Забезпечення навчальних закладів підручниками у порівнянні з минулим роком міністр освіти і України Лілія Гриневич прокоментувала так. Минулого року, як вам відомо, ми друкували дуже велику кількість підручників, в 2,5 рази більше, ніж рік перед тим, і запроваджували новий державний стандарт. Тому підручники для 1 класу минулого року були пізніше. Зараз другокласники, оці, які перейшли в 2 клас, отримують всі підручники вчасно. Всі підручники, зокрема і для 11 класу, і для іншого, всі нові підручники матимуть опубліковану електронну версію з 1 вересня. Це означає, що навіть якщо якийсь з підручників для 11 класу не надійшов в школу, можна користуватися електронною версією до того моменту, коли доїде цей підручник до школи. 40 дітей – учасників бойових дій на сході України з Тернопільщини повернулися з відпочинку в Польщі. Про це повідомила керівниця групи таборовиків Світлана Звіришин. За її словами, у міжнародному літньому таборі діти були 14 днів. Більше про це далі у сюжеті. Місце перебування наше – це була станиця Харцерська у Горжеві. Наметовий табір – палатки. У нас була відповідна програма даного відпочинку.
яка передбачала собою певні заняття в конкурсах, в іграх, в походах на території табору, так і за межами табору. Різні поїздки відбувались впродовж 2 тижнів. В програмі табору були спортивні змагання, екскурсії, різноманітні конкурси, розповів учасник табору Богдан Кіндій. Перші дні ще так, якби було тільки ознайомлення, трішки холодно було навіть в палатках, а далі вже стало веселіше, зі всіма вже познайомились. Грали в футбол, був турнір між всіма таборами, був турнір з волейболу і легка атлетика. Займали в футбол і волейбол перші місця. Ось маю такий мішечок, ми перед останній день нас запросили розмальовувати ці мішечки, але так як я його розмальовувати не хотів, я потім ходив по тим таборам, щоб вони всі розписувались в мене тут. Діана Ярошенко, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головного спеціаліста обласного центру служби у справах дітей Тетяни Дуди, діти з Тернопільщини відвідують цей табір 4-й рік поспіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.